Мить, спіймана в об'єктиві Юрія Хромушина, передає не просто емоції, а переносить нас у часи Радянського Союзу. Чорно-білі фото відомих зірок, дитячі очі, родини коло – усе переплітається. Його перші моделі – жителі рідного села. Це така мандрівка через минулі роки. Вона дуже цікава тим, що автор підмічає в простих моментах таку, знаєте, звучить радість життя. В експозиції півсотні світлин, створених у різні періоди життя фотографа. Тут є і буденний день творця, і побут, і гумор. Виставка, скажу одним словом, шикарна. Тут смотриш і згадуєш дуже багато, дійсно, ніякої не постановки, нічого. От іменно такі моменти життя. Саме цікаве в цих всіх роботах, що дійсно ми не помічаємо, ми в житті всі живемо, кудись спішимо, біжимо, а є така якась доля хвилини і оця емоція людини, яка вона запам'ятає на все своє життя. Майже вся виставка присвячена дітям і людям поважного віку. Автор зазначає, що вони єдині, хто позує перед камерою щиро і невимушено. Це реально дуже круто, класно і неймовірно. І такі виставки надихають жити, творити. Побачити експозицію «Добрий світ» можна до 18 листопада у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Тетяна Ворожцова, Сергій Захаров для інформаційного випуску.